Добрий вечір. Це заліз їм у півницю? Ще не заліз, лише виліз. Низько у нас буде дещо новенькое. Попробуємо бавити темну півницю. А, точно, півниця. Господичку. Яке голосное. Я не думаю, що буде так. Це якби ми збавив, видав, бо не чути нормально було. Так, добрі. Так. Ну, та я так розумію, ти вже знаєш, що це забавка, ні? М-ку здоров. М-ку. Ні, то... Титко. Помню тя, не помню, як тя звати. Низько бавимо дуже темну півницю. Низько бавимо дуже темну півницю, та аби сте розуміли, що низько будеся темно. Не лише мені, а й вам теж. Починається все з голеса. Так і починався прогрес, цивілізація, все це починати з голеса. Тут теж. Хріняш, точно, здоров. It winds with a troubling serpent-like suggestion through the corrupted countryside. Leading only, I fear, to ever more tenebrous places. There is a sickness in the ancient pitted cobbles of the old road. And on its writhing path, you will face viciousness, violence, and perhaps other damnably transcendent terrors. І там буде всячину страшне. Ну, який добрий дух указує нам путь. And remember, there can be no bravery without madness. The old road will take you to hell, but in that gaping abyss, we will find our redemption. Таке дуже динамічне, мені ся любить. Уж дуже голосно, айно, а ну чекай. Зараз попробую маленько до того підкрутити. Маленько ми скрутив звук, будемо бачити, як воно буде. Ну та що, розказуйте, як ви ся маєте, що у вас нового? У нас тут все так і було, сесійне. Так. Добре, все ми знаємо. Тут у нас карта, сюди треба буде ходити. Ну, тут у нас є двоє всяких персонажів. Якийсь солдат-хрестоносець, та якийсь Жіван. Давайте дамо їм імена. Як буде звати сього? Пишіть, бо Рейнольд йому не парує. Тобто нараз кажу, Рейнольд йому не парує. Сьому Дімас теж не парує. Пишіть, як буде цих двох звати. Сись буде Волошин стріляти з пістолета. Ще раз стріляти з пістолета.
Прятатися. Айно. Айно, щось таке. А, ні, це він буде розкривати тих, кося пряче з ворогів. Ну, а це все понятно, це він буде кров пущати. Це що Волошин? Ага, просто б'є. Це знав двох нараз палить книжку. Це оглушать, а це броню сидає. Ага, та й сись, та й огня дає, добре. Ну то що, як їх буде звати, розказуйте. Ми низько бавимо темну півницю. Ми почали нову кампанію. Та, і це тепер лише привезлися два рошови, та будемо зачинати. Йдемо сюди. Brigands have run up these lanes. Keep to the side path. The hamlet is just ahead. An ambush. Send these vermin a message. The rightful owner has returned, and their kind is no longer welcome. Ну, починається битка, коротше. Тут у нас є якийсь бандит. Треба його як бити. Демедж 50% мінус. Демедж нормальний. Треба його різкати. Йой-йой-йой. Який паскудний, не кина. Треба його бити сяк. Сяк. Видав. У нього 5 здоров'я. Я 5 здоров'я ударю його. Видав? Ні, я не попав. Нараз вже такі імена з голови пішли геть. Ясно. Ну та сись його видав, діб, який цись не побірував. Ну, сяк. Айно. І в нього було онь 50 золота. І це ми тепер дуже треба. Ну то що, як їх буде звати? Бо кітня та я буду мусити їм імена давати, кіть вони волошні. Не придумали сте? Йой, бо сись б'є, слухай, 7-14. А чого так сильно? Плюс 10% от кюрка. Плюс 10% демеджа. Кітюня факел, вище 75. Не піло, не піло. Ну та як їх буде звати? Ніко се ніч не придумав. Ну та йдемо далі. Пак як придумаєте, та пишіть. Так. Шандор та Августин. А ко з них ко має бути? Тко Шандор, тко Августин. Сись май на Шандора видав, похожий. Сись на Августина. Сись мусить бути Августин туди. Так. А сись туди буде Шандор. Шандор. Порядок. Йдемо далі. Йой. Сись який великий. Так, добре, що мені сідає? Кітя в них двох нараз стрілю. Ож виросте шанса, ож я по ним дам критичний урон. І це, в принципі, не піло. Або я їм можу пустити кров попробувати. То теж досить ефективно. У них... Вони ся того досить боять. Корадо та й Галіс. І це мали бути такі імена? Я яких і не знав.
Давайте попробуємо із цим. Ну, а тепер теоретично май легко буде крітувати по ним. Давайте цього попробуємо оглушити. Парада. А в другий раз уже не вийде. 8 здоров'я. А цей скільки вдарить? Цей на 8 видав не витягне. Джуніора Коладо із клана Сопрано знав. Що за клан Сопрано? Я зато то десь чув. Ще в нього і не попав. А сесія не промахує. Ну, тут вже оглушувати не є смисла. Треба їх бити. Головне бити. Ха, сись теж не попав. Парада. Нормально, видав, витягнемо. Треба було просто нараз з цього кров пущати. То треба було нараз на зачатку робити, правда. Це тепер вже без толку. Порядок. Так. Що тут? Там була пастка. Серіал за італійську мафію у HBO. Тот клан Сопрано. Я лише за нього цяк маленько чув, нігде мого не никав. Ну, ушиткам кося прикапчав. Добрий вечір, низько бавимо дуже таку страшну доста бавку. Маленьку я би навіть вповів. Ну, вона не є якась аж із ужасами, просто ж атмосфера в неї така. Кличеться дуже темна півниця. Назбираємо тут вже всякого попутьове. Тин-тин-тин-тин-тин. І всіх ся такий нараз уровень підняв. Непогано. Правда, вони всі почали багато всячиного. Всісь буде любити дуже їсти. А всього будуть релігійні галюцинації. Добрі. Добрий старт. Ну, та прийшли ми у Варош. Тут буде треба дещо робити. Ну і тут є читавий список, що нам тут робити. Убитися кого, убитися кого, убитися кого, убитися кого, убитися кого, убитися кого. Йой-йой-йой. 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 Ясно. Туйся сим можна клинцати доста. Добре, подказки тепер сильно никати не буду. Тут будуть спочивати мертві. Ясно. О, тут можна набрати нових. Так, тут є лише двоє. А я можу взяти обох нараз, видав. Ну, та більш мені кого брати, та буду брати сих рекрутувати. Ага, у мене тут всіх достає. 10 бюстів, 10 портретів, 10 документів, 24 щити. Сесеги б ігрова валюта туйка, можеш так поїсти. Кроме золота, понятне діло. За неї можеш сесі будови у Вароші, да, як зліпшувати.
Добрі. Так. Ага, тут може буде відео переникувати, що було. Ну, та сесі двоє вже мають імена, а з цих двох, котрих ми тепер лише наняли, та ще їх ніяк не звати. Сесе непонятне ім'я. Сесе теж непонятне ім'я. Треба би їх було так звати. Та, кажіть зася. Як їх будемо кликати? Trinkets and Ой-ой-ой. charms gathered from all the forgotten corners of the earth. Нам, видав, треба сесю валюту як тратити. Раз виліпшимо чи сесе, бо у нас було більше місто Баракове. Word is traveling. Та й сесе. Ambition is stirring in distant cities. У слідущий раз We can use this. буде он 3 персонажів на вибор. Так буде добрі. Ну так кажіть, як цих двох ще буде звати, та йдемо уже у деяку експедицію. Ага, я так никав, що нам би ачей вартувало пересунути чат де. Може сюди, на бока. А ну, пересунув їм маленько чату, бо було видко нормально моїх персонажів. Та кажіть пак, це як буде добрі. A mecca of madness and morbidity. Так, тепер никаємо, куди можемо йти на експедицію. Тут у нас є 4 міста, 5. Або всі закриті, кроме одного. Лише руїни відкриті. Такі лише руїни відкриті, значить лише туди і будемо йти. Сися сюди, сись сюди. Угу. Все мені домак не треба. Так. Ну та що? Нико ніч не каже, та йдемося туди бити. The cost of preparedness, measured now in gold. Ага. Треба купити їдіння. Треба купити 2 лопати, 2 ключі. Та й все чи не знаю. Всяк видав буде добрі. Всяк видав буде добрі. Я чесно не пам'ятаю, не знав, що мені сягано по пути пригодити, та буде раз сяк. Ну, ціль нашої експедиції переникати 90% комнат на сій карті. Їх тут немного. Значить, видав, не ми даже всі переникати. Підемо отсяк, сюди. Чогось воно. Підемо отсяк сюди, а тут провернемо на 1, на 2. Та й доста буде. Ну та що, та йдемо. А я взяв факели. Це не взяв факели. Я не пам'ятаю. For a task well performed. Я не взяв факели. Вообще. Йой, смішний. То це все конець. Це все, значить, буде потяжко. Без факелів все бити. Йой-йой-йой. Ну та що, та другого варіанту в мене не є.
Ну, а що я можу зробити? Можу попробувати весталку оглушити. Зафунгувало. У мене ся світло додекуяю. Чекай. Ага. Плюс. Йой, та я можу обійтися і без тих. Або би у команді Мачкопеста може булося не журити. Тут є один персонаж, похожий на Мачкопса. Або лише ти можеш, знаєшся, перечинювати на страшного вовкуна. Будемо видіти, ось це він нам ся впаде пак по тому. Він досить специфічний, но інтересний. Та що б хотів поїсти? У Весталки є оцей прийом, який мені дає плюс 6 факела. А факел фуртуня буде падати, а я запасних факелів не взяв. Я лише один попутьовий знайшов, дома ким за то не подумав. У нас все буде легкий. Лопата, золото, таке. Ліпше би факели били. Так, що у нас тут? Стіна, битка, а далі не ясно. Ну, добрі. Вихоснувались ми лопату, би розбити то по пути. Тут на нас нападають нараз. Сесі дуже страшні, сесі стресують. Та й забирають водня факел, кампець. Перуняся факел стало лише 42, та сесяки дає плюс 6, а сесяки буде давати по мінус 15. Всяк діла не буде. Це буду аршовим бетон копати. Та туй... ну там каміння було наметано, я правду кажеш. Ну, та легко точно не буде. Так, що я можу з цим зробити? Сесе нечистоти, сесі двоє скелети, туй пише, що не нечистоти. Дулі. А сесе челянник. А, челянник годен стікати кровлю. Бо я не можу третього бити, лише другого. Будемо в них стріляти, а чи? Сяк. Та й не попав. Так, а ти що можеш? Можеш якраз всього завнадіти. Не попадав у них, кампець, страхи. Ну, попробуємо. Це буде тяжка битка, споза того, що я з собою не взяв ніяких факелів, у мене є лише один. А від того дуже много чого залежить усі в бавці. Тепер у них виросте попадання, я буду більше стреса доставати, то легко не буде. Ну, я вже не попадав. Ну. Всяк би нараз. Ну, це конець. Вона тут буде безтолкова, я так розумію. Ну, давайте попробуємо раз. Всяк. Ну, і це... У третій раз йому не стріляв, та пішов на неї тот яд. Добре, що їх хоч на місто посунули. Ну, любиш її? Перший раз попала. Кілько за 34 раунди ходила, не раз не попала. Мало заїсти, та й далі.
Ой. Ну, добре, що тут хоч нікого не є. Стрес м'який зняти, у мене вже 50 стреса. Сів. Амба прийде, кіцяк далі піде. Ти не минали? Packs laden with loot are often low on supplies. Щося стало? Сись украв мої артефакти, котрі я знайшов. Бо такий у нього характер. Ну, такий він челядник. Ну, краде. Що я можу зробити? Краде. Ну, тут зараз треба буде бити. Треба мені того, да, як першого убивати. А як ото зробити, кіт я не попадав? Ну, тепер попав, добрі. As the fiend falls, a faint hope Ну, blossoms. ну, сяк може жити, ні? Тепер тот водня не забере світла до мак, а я се буду лише навнажувати світла. Так, і це... Ага, і це челянник, і це нечисть. Значить, цим є смисл бити всього. Сяк. Ага. Я би так живий. Гей. Ай. Добрі, тепер дюб'ємо сього. Дюб'ємо сього. Добре, тепер можешся сфокусувати на сьому, на челяникові. Він челяник, у нього натекти кров. А сись якраз такое робить. Мені теж. Добре, тоді що у нас є? Мені ліпше сим і так попробувати. Даже кітягу не оглушу, просто споза того ж більше ми дасть всього світла. А ведь можу полічити когось із своїх. 17 із 23, 27, 33. Сі двоє і так умирають, та ліпше полічити свого. The slow death, Мегаль не дурний. unforgiving. Просто бо більше дати собі світла. Great is the weapon А сесі і так помирали. Єй. Так, і добре, тямлю, ся біда відкриватися ключом. Що логічно було б, ні? Ключ, ящик, ключ. Можеся відкривати. Так, що у нас тут по пути? Нічого інтересного. Ну, та йдемо на то. Так, там десь пастка має бути. То сесе пастка на землі, кіт на неї стану, то буде не боліти. 60% шанс розонадіти, 90, 60, 50. Та ясно, що сись піде. Юй-юй-юй. Як ся на ото здів? Паскунно так. О, можеш заїсти. Сяк. Все. Молодець. До стара сюди. Аршовом ящик взлом. Аршовом тот ящик. Ні, ну мож, бо це треба. Так, мусимо сюди йти. 90% у комнаті так туди треба. Сись назад щось украде, ні? Glittering gold, trinkets and baubles. У мене не було шансів з цим щось зробити. Просто клептоманія у челянника. Все, конець. Краде. А да. Ну, ви все розумієте, у нього клептоманія, і при тому він це боїть Бога.
Кіть бетон ламле та ящик було мило. Правду кажеш, правду кажеш. Ну, мені тепер тяжко буде. Так, голодний, треба заїсти. Добре. Добре, щоб стала в несе була їда. Ну, тепер мені буде тяжко. Уповнив в темноті. І там все треба бити. Все страшне. Є в нього лопата? Terrors may indeed stalk these shadows, but yonder, a glint of gold. Все камфець. Я на першому уровні уповнив в темноті, з чимся нігде не бив. Юй-юй-юй, 20 стреса нараз. Все гузиться. Всього треба вбивати в першу очередь. Так, що мені там? Все мені давало. О, маленько світла. Ну. Ю-ю-ю-ю-ю. Критичний удар на 12. Сесіння зараз його не вбити. Уповнив темноті. Все умирать. Мусимо маленько все піднімати, бо страшно. Так. Сись лічити ніч не знає. Сесе нет. Це без толку. Ліпше голтровити. Сісь теж не челянник, і сісь не челянник. Це само взагалі без толку. Йой. Страхи. Дораз не поубивав. Коротше, все можеш хоронити. Хіба його буду пробувати лічити. Мені все світло дали, бо мені все не видить ефективним. Це тяжко буде, йой, тяжко буде. Ну, цей слідуючий ход умирати, це хоч і добре. Slowly, gently. This is how a life is taken. Все ядом буде бити, та попробуємо сього. Ядом валити. Мало би вийти непогано. Тепер можеш авать світла включити. Сим. Авать полічити свого. Усього лише 8 здоров'я. Все біжівно йде на лічення. Ось ось туди навіть щось робить. Це друге діло. Всяк може бавити. Юй-юй-юй. Щось й перепудили сигінята. These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten. Ну, щось ми там виграли. 4 сесії, то сесе, добрі. Ну, та й самий квест, гиби прийшлись ми вже. Сюди ключ має бути, ні? Все, ящик. У ящик треба ключ. A fortune waiting to be spent. Ну, йдемо думці. Так, що там пишете інтересного? Ну, назбирались ми доста.
А цих бюстів 2. Щитів 20. А це що? Плюс 20 дебаф резист. Ага. Мінус 2 доджі. Всяку дурницю мені, коротше. І сьому випало щось добре, ошкіть без світла будемо бавити. Або я так бавити не хочу, то тяжко. Плюс 2 скорости. Кіть менше 26. І сьому плюс 10 шкода, кіть менше 26 того світла. Та й це якась дурниця. Коротше. Покришило ми тих персонажів капець. Добре, таверна та й все. Йдемо раз. The cobwebs have been dusted, the pews set straight. The abbey calls to the faithful. Gilded icons and dogmatic rituals. For some, a tonic against the bloodshed. Усім треба поміч якусь. Або ні, йдім раз забрати нових сих. О, мачкопес. Всіх беремо. Це мачкопес. І не просто так, бо він це буде його не перечинювати. Де є? Це? Ні. Все. Change to mode beast. Лиш дуже буде стресувати своїх колегів. Ну то таке. Є в нього двоє всяких чудних Ахмедів. Яка між ними різниця? Тут все добре. Сей знає лічити, і сей знає лічити. Всього є ніж, і всього є все. Або тягнути. Сей добрий має на яку? На другу позицію. Сей на третю видав. Ліпше взяти всього на другу. От на третю. Коротше. Щось у нас. Тут можеш пити. Добре. А у кого має більше стреса? 61, 41, 52. Значить, ти йдеш пити. Ти ся йдеш молити. А ти бережеш. Добре, треба думати за команду. Все мені треба виліпшити, бо в мене було більше людей. Бо міг набрати більше людей, то дуже важливо. Так, кінь будемо йти далі. %% битв. 100% битв, 100% битв. Що мені сяде? Окультістові щось. Се би не піло. Ну, найби було. Добре. Ко у нас готовий бити. Візьмемо цього хлопа. Сізнайся обстає. Він не є настресований, він нормальний. Значить... Цих двох? Котрий з них найліпший? Сис насправді ліпший на другу позицію. Всього сюди, всього сюди, всього сюди. Тягнулка, ніж,
лічити стан. Та й усього є такое би глушив. Або всього не є ніч лічити, він лише буде бити. Ну, в принципі, не піло. А сесі з третьої позиції годин теж стан давати, та й ядом ся годин плювати. Та й в принципі доста з нього. Кить буде дуже біда та щось друге. На листок приклади та мало полівит. Що полівит? Кому полівит? Я видав вже все пропустив, що там було. Ідім, коротше, в експедицію. Тепер треба не забути купити цих. Ідіння. Ні. 2 лопати. СС. 2 ключі, та й буде. Тут не треба аж много брати, бо СС будуть курти тут і. Це буде куртий квест доста. Ну, та йдемо на авто. Руїни. Тут повно з цих нечистих усяких скелетів. Такое. The fiends must be driven back. And what better place to begin than the seat of our Добре, це Августин. Сьому ми ще не дали ім'я. Сьому щось ми не дали ім'я. А це по понятним причинам мачкопес. Та як цих двох звати буде? Це навіть туди буде Ахмед. Ну він такий, по ньому нараз відку, що він Ахмед. Перебачте за мій локальний расизм. А такий се такий. Ніч ми раз не приходить на голову. Пак сіда, що придумаєте, та пишіть. Та видав, йдемо далі. Що у нас тут? Тут лиш прямо. Юй. А що сюди має? Щось сюди має давати? Декоративна урна. Свята вода? Нет. Антисесе? Нет. Може лопата? Лопата вбити бетон, добре. Що? Ай. Сись лиш біди найде, фурт. Никайте. Що з собою начинив. І це все його негативні якісь риси характера. Він краде артефакти. Він любить помного їсти. Не любить нечистое. А тепер ще і буде переживати. Послідній, ти за сього? Це, коротше... Це, коротше, такий доктор. Або скорше бусуркунги доктор. У нього сесі 2 прийоми, ото фактично він мече ядом, і тот яд, пак і скажем, раундом виїдат ворога. Сим лише перві 2 позиції знає бити, а сим б'є нараз 2 задні позиції. Це доста добрі, ож кить ворогів там 4, та сись 2 нараз годин там узаді бити. А сесе, що він робить? Це якісь добренькі мечі на свого. Ож дає йому плюс 20% шкоди, та й плюс 3 скорості, ож у якому пріоритетові будуть ходити. А сесе... інтересно. Ага. Ож перемішує... Ож когось інного перемішує, мінять му позицію, та й годину глушити.
А й все досить інтересно, це треба попробувати. Ну, то зараз попробуємо. О, я знайшов карту. Тут буде битка. Тут не буде ніч. Тут не буде ніч. Тут буде ніч. Тут буде битка. Стоп, як ото? Лиш туй? А в мене місія 100% битв у комнатах. Ясно. У мене не є в команді абсолютно нікого, кого б знав відкривати ці пастки. Тут пусто. Битися будемо вже аж там. О, я знайшов лопату. Супер. Лопата то добрі. Ну, тися треба бити. Сись знає. Давайте візьмемо з цього впереда. Не мож? Добре, то тоді будемо на них метати ядом. Сяк добрі. Юй. 7. Болить. Будемо на них метати ядом. Сяк добрі. Та безвіну битка буде тяжка, Ники. Сьому буде тяжко, всього лише 19 здоров'я. Сись до Макс слабий. Нащо я його поклав на другу позицію? А, бо у нього такі прийоми, що він на другій позиції найліпше буде стояти. Споза цього. Споза доглушування. Ну, добрі. Так. Оглушити цього не вийшло. Все, посунулись ми огети так. Хоч сам не хотів. Добре, сесі двоє мертві такої. Добре. Всяк можеш бавити. Оглушити. Добрі. Сталося з цимся розібрати, дали з цим. Геть. Не на тільки тяжка битка і чекалася. Головне, споза того ж доста високе в мене світло було. Цись умер. Сьомуся немного обстало. Парада. Так, я ще не йду до мі, я ще хочу ними маленько походити. Так, я добре тямлю, та на сесе треба святу воду покласти. І воно мені полівить єдно з цих. Може у когось є щось моє паскудне. Сись теж немає ліпший. Або видав... Мусив від цього щось забирати, бо помного. О, щось я нове в нього забрали. Сітоманію якусь. Красти і так буде. Ну. Ясно. Немає гірше. Могло бути май тяжко. Йдемо далі, бо тут ще всякі такі інтересності. То ще не йдемо до мі.
60, 60, 50, 70. Я не знав щось таке, я йду далі. Цим шифонам теж не дуже довіряв. Тут буде якась битка. Юй, треба було втікати геть. Ці двоє дуже страшні. І це люди, айбо. Так, треба пробувати сесе. Себе їх мало помішати та й оглушити. Парада! І це супер. Це просто супер. Тепер ми цього просто закопкаємо. А, як ото він оглушений, або убертаться. Що це за робота? Сеся мені не любить. Та зараз його посунуло на місто. Сесе не є добрі. Дамаг такий. Та що, будемо їх туди глушити? Що мені ся обстає робити? Ай, бо воно в мене забирать світло. А ці двоє похожі між собою, ні? Ці все люди. Ну, насправді, туйка пише, що це гуман, і це гуман, і це гуман, і це гуман. Вони якісь гиби окультисти, або фізично вони гиби люди. Ож. У них є плоть, кров, розум, ож. Тече у них кров, кіть їх порізати. Бо перед цим там було пару скелетів таких, та там то просто скелет без плоти. Ож. Ясно, що у нього заб'єш ніж, та крові у нього не буде. То всьому гиби велика різниця в тому. Мінус 1. Треба все було сунути очей. Добре. Тровити паскуди. Доста сильно. На слідуючий раунд умресь, як? Йой, сигінь Ахмед. Йой-йой, з чого то? Кровлю зананяли, добре. Сісі мають умирати такий. Сісі потровлять. 8, добре. Тут уже дали не жиє. Ахмед пішов спочивати на гальорку. Найся подлічить мало. Ейбо подлічився на 1. Все. Добрі. Можеш рахувати сися битка за нами. Сись умер, та й сись умре тепер. Та все, тут вже ніщо. Тож, якісь место, але сись був туй, сяк. Бо видав, треба нам утікати геть. Там уже дали, ще буде битка, і бо ніч інтересного не буде. Треба утікати геть у варош, бо вони дуже побиті. Почти нічим не забрав, аж єно ж тут і артефактом дістав. Ага.
слабенька була експедиція, мені це не полюбило. An eternity of futile struggle for penance for my unspeakable transgressions. Так, за перше треба. О, лепер. This man understands that adversity and existence are one and the same. Ага, мені тепер треба сі 16 тих. Так, туй. Make no mistake. We will face ever greater threats. Our soldiers must be ready. The bellows blast once again. Ага, The forge я понял. stands ready to make weapons of war. Ой, Августин ся видав натерпить доста. Видав на слідуючу битву ми Августина не береме, лишимо його дома. Ану, не кеме. Збираємо команду на слідуючу битву. Наприклад, сюди можемо піти. Авать далі туйся бити. Добре, хочу я просто цим забавити. Сліпаком. Сліпак. Сисігін ніч не видить. А що він берує? Сяк бити. Withstand. Ага, мені сесему треба буде пак відкрити. Ні, не сесе. Solemnity, сесе. А це що таке? Ага, поняв. Най буде. На другу позицію когось ми там інтересно обрали. Сись видав піде на третю, кікне на четверту. Понятно. Стрес, це добрі. Защита, це добрі. Полічитися, це добрі. Сись буде на третю позицію. Третя, мож. Парада взагалі. На другу позицію треба когось сильного, кого міг піддержати Лепкоша сього. Най буде Шандор видав. Шандор поберує. А на четверту позицію візьмемо, видав сесю паніку. Вона добра. Вона там може всячину добре нам натворити. Ну. А тепер ми се вернемо у Варош і поникаємо, це можемо ми за гроші купити маленько сили. Сліпакові, наприклад, було б добрі відкрити сесе. Бо сесе лічилка файна. Сесе забрати гет, а лічилку му взяти. Бо він і лічить собі здоров'я, і стрес собі знімати. Куряча сліпота. Сліпак. Куряк. Всяк добрі. Серус, що нового? Та потихеньку, видиш, бавимо туйки темну півницю. Це така покрокова стратегія. Так, щось ми тут хотіли. Це туй. Тобі щось мож, тобі треба буде і се. Замість цього. Всяк. Бо мож було лічити всіх нараз. Всяк буде поранно. Дакого усилити чи й треба. Всього ще не мож. Шандора мож. Не мож. Нікого не мож. Ніч не мож. Добре, то йдемо далі. Зобрались ми ту команду з цих 4, а туйня були якісь артефакти. Айно, сесе лиш хайвеймену. Сесе 7 мож покласти. Будемо й сильно бити сим. Чого на Інстаграм не заверім сторі? Забивим. Та я лиш... Коротше, і не подумаємо за то. Я в основному лиш на Телеграм пишу. Добре, буду метати і на Інстаграм. Та прийшов їм недавно лиш думів, та не мав їм час ще усяди порозказувати. Так, плюс 20 дебаф. А який дебаф може бути? У пса видав ЄСС, ні? Всяк би най було.
Та можете? Так, треба нам купити, не забути. Всіх 8. 2 лопати, їдіння, 2 ключі. Все що? Хрпс. Ну давай, най буде. Все ту водичку. Скільтувавимося, капець. Ідемо. Ож поляки теж кажуть півниця. Та й на чехах так кажуть півніце. На словаках не помню. Ну, я не знав, наскільки то популярно. А як кажете? Як це каже ще? The fiends must be driven back. And what better place to begin than the seat of our noble line? Угу. То мені треба буде йти і в того бока, і в того. Сюди майна круто, та йдемо раз сюди наліво видав. Взяв їм немного сих. Ну, будемо видіти, як то піде. Це що? Можеш сюди ключ дати? О, добрі. Йдемо далі. Півниця є у нас то, що по-чеськи склеп. Ну, міцність, підхижав, де у тебе стоїть усякое закладування, не? Ага. Detroit Become Human. Я то не бавив. Інтересно є доста? Як си гадаєте? А ми йдемо на битку. Ну, і пінтуй не буде. Дораз має буде. Там буде битка. А там далі ще одна. О! Та в послідню сесію можемо не йти. Можемо йти лише досить. Далі се вертати. Так і вчинимо. Так. Такого лучше все відкривати. Лиш ти. Файно. Якісь книжки стоять. Що тут у міхах? Що там доброго? Купіки? For a task well performed. Такое. Ну, а тепер буде битка. Йой, сесі павки паскудні, сих так не люблю. Ей, я сих не люблю. Сесі отровов мечуться, так помню. Сесі мої паскудні, що ззаду суд. А. Ю-ю-ю. Press this advantage. Give them no quarter. Ну, хоч одного ми забрали. Так. 1. 4 здоров'я. 4 здоров'я. Попробуємо сяк. Оглушити не вийде. Confidence surges as the enemy crumbles. Порубати вийде. Доста інтересно. По факту інтерактивне кіно, котре можеш зась перепроходжувати, як си хочеш. А, ну чуємо, ж там много альтернативних варіантів кінця тої бавки. Foolish horrors. Ця команда мені ся любить. And driven into the mud. Кумбал. Кумбал теж чув, або я чув кумбал за якусь просто маленьку місність, складик, що то не мусить бути під хижу. Так їм чув. Так, ідемо всього бока. І все? If only treasure could staunch the flow of
Ай, no Кумбало то Гекомора. Скорше, так мені ся видить. Це все ефективно. Their formation is broken. Maintain the offensive. Ай. Ну, сесі кровлів не стікав, то понятне діло. Continue the onslaught. Destroy them. Сяк би йшло. Сись сліпий, а бити видить. Ще jedna битка, ну сися вже май тяжка буде. Сись май моцний, та й сись стреса бере. Ой, це челяник, його мож... Ні, я не досягну кровлю його занадіти, ну добре, то досяг. То досяг, та може по ним май критовими прийде. Оглушились ми, добре, значить стреса на ня не буде класти. Та й... всього може добити. Не діб'ю. А сяк? Сяк добрий. Falls. A faint hope blossoms. Шпайза. А, шпайза то... Ну, знав. То німецьке слово ізначально. Так, з этим шпайз. Так, сись. Доста читування стресує. Кілько у нього там 40 стреса? Юй-юй. Сіня ніч не шкодують. Або не бай зараз. Всього забираємо. Сись. А ведь міг бися полічити. Друге діло. Йдемо тебе оглушити. Добрі. Та й світлость ми нам маленько дали. Це можемо міняти пушку. Кому? Сьому? Йой. Сьому міняти пушку не мож. Тут кожному персонажу ви можете дати лише 2 якісь артефакти, а подекотрі з них ще не бути унікальні на того персонажа. Наприклад, АЦС. Там пише, видиш, у дужках ось Highwayman Only. А Highwayman то АЦС тип персонажа. Значить, я лише на всякого дядька годен покласти такий артефакт. Так, далі хожу сил. Діб'юся його. Добрі. Сяк файно. Сись дуже настресований, не любить мися в то. Він ся годен полічити. Похаритуй мало. Два стреса полічив не дуже ефективно. Сяк довго буде. Так. Добрі. Сяк може жити. Так. Золото. Броня. То-та. Ну, не броня. Ресурси ті. Ну, йдемо сюди, та й тут видав буде конець цієї маленької експедиції. Тут ніч не є. Та й добре видав. Так, значить, там буде битка. Треба цього подлічити.
Цього підлічити. Нормально. Сяк уже може йти. Ну, CC будуть доста легкі. CC2 на упереді доста слабенький. Побим у них лиш попадав. Бо сім має велика біда, ошкуйся промахуєш. Йой, Носіс буде дуже стресований. Сигінь. Той Кося сив бавков не знає. Той у них є намір стреса. Тепер у нього стреса 63. Кить у нього стреса буде 100. Стівка та зачне бути маніакальний. Зачне чинити дурниці. Годин ударити свого, годинся напудити, втікнути. Коротше, страшно. А кить у нього стреса буде більше 200. Кить дійде в нього стрес до 200. Та розпукне муся серце та вмре нараз. Сікое тут є. Вілагош? То що? Ну то що робимо? Будемо видавити кусати від цього. Він має паскуни, його треба любов ціну вбити. Чим скорше, тим ліпше. То видав буде скорше. Я си думав. Ну ти можеш рахувати все. Все, конець. Все, ось обстало один раз кинути. Та й все, та й сяк. Не стаємося, все, що б ми хотів. 375, 750. Що б ми вивер? Все. Та й готово. Ну, ще там буде битка послідня. Ну, не послідня, бо ще по пути буде на айбо. Смисл не в тому. Так. Мені це чудно звучить, бо Вілагош, я так знав, що Вілагош то по-мадярськи просто світлий. Щось світле, ведь біле. Битка коло Вілагоша була останньою биткою революції в Угорську в 1849 годі. Ага. Ну, а я сякое не помнив. Сякоєм не тямив. На, сись не попадать. Попробуємо сим лічити стрес. Це все буде довго. Попробуємо оглушити. Добрі. Тоді можеш маленько не попадати. Ну, попадеш тепер? Попадеш. Йой, все болить. Все можеш терпіти. Так, ну, чим мися все любить, то що він, коротше, кить попаде, та годин накласти негативний такий ефект на врага. Ож май легко буде критичний удар такий ударити.
коло румунського Валалу, котрий се пише по-мадярськи Вілагош. Я не знав, котрий то. Ну, не бай. Так, що будемо робити? Можеш попробувати цього оглушити, а можеш попробувати усіх наших полічити. Так і вчиню. О, ефективненько. Сись туди найб'є. І так не вийде в нього боротися із стресом нормально, та най буде хоч так на Хосен. 4-10. Всяк може. Цього добити попробувати не попаду, ну, найде. Добрі. Кампець. Видкося, білий день на вулиці, світло їм світить, та він не попадає. Як це може? Ну, друге діло. Сесі з закритими очима попав. Ну, та й файно. А, золото мені нігде класти. Так. Як де? Так, то чи буде послідня битка? Айну, айну. То може туди всіх полічити на максимум. Сяк. А, то це буде слаба битка. Сесі паскудні, айбо все не буде надовго. На, по половині, нараз. Пшу, татуй. Пшу. Все мені що говорити. Та яся на сиха ця кладив. Не смішіть, ні. Все, вони не встигли походити нико, кроме цього одного. І сися промах. Ганьбив бися. Так, треба поникати щотуй. І все то, що забирать негативні туті. Хіроманія. Це дурниця. Плюс 20 стреса. Усе й дуже паскудні характеристики. Треба сів щось забрати. Ну, всяк уже мало ліпше. Добре, дев'ят. Все була доста успішна битка така. Та й знайшов їм крусадерові артефакт файний. Всі вже всі первого уровня. Eldritch, і це тут і гриби. Ні? Плюс 15. О, та сесь буде файний проти грибів. А цього треба буде в руїни брати. Єдно добре на руїна, єдно погано на руїна. Ясно. Тяжко з ними буде. Це що? Ага. О, санітаріум. Тепер можеш в одних сесій пюрлі характеристики вивнажувати. Наприклад. Убини крау, то треба 1500 золота платити. Най буде. Я согласний. Найся йде лічити, бо він маленько. Коловалалу це коловалала. Я був поїв попеля села. Бо в нас не вповідять валал. Що б хотів? Треба далі ладити команду.
Це добра команда. Я б даже пішов так гейсі тепер суд. Там лише один цис настресований. Та його виладимо у таверну пити. Чекайте. 9.16. А тут мені треба ще 16 цих книжок назбирати. Де я їх назбирав, не знав. Так, цих дівочок беремо в команду. Ободвох. А там буде видко. Так, сись був дуже настресований. Дякую. Сись був дуже настресований, його виладимо пити. Наймаленько спочине. А на його місто покладемо когось із цих двох дівочок. Айбо тут никаємо, можна кому із них виліпшити не може. Треба був первого уровня, або він уже первого уровня. Не розумію. Що їм це не любить? Не розумію. Ну, добрі. Ну то що, ідемо ще одну експедицію. Тепер нам все вже пооткривало всячино інтересне. СС-7. Мачкопсовий добрий артефакт. Може візьмемо мачкопса вигуляти? Ні, ліпше поникаємо, що тут дівочок доброї. Сися би на другу позицію файна була, а сися, а чи й на третю. Ножик, це не то. О, усе є отровлений сись. Ся лиш на другій позиції можеш основати. Ага, ся можеш метати хоч куди, а ся прятатися. О, чекайте, ся була? Ся була. Ні. Ся була з отруйним дагером. Ся піде. Угу. Що ще треба інтересного? Ніч. Та як буде? Ся буде лічити. Сись буде бити. Сись буде допомагати бити. Ся буде ядом отравляти. Сяк можемо йти. Та сюди йдемо, віддав. Мачко пес рветься в битву. Ні, куди м хотів іти? Сюди м хотів іти, бо тут цей файний артефакт мені дасть. На мачко пса. Це запораюся варош? Не знав. Не знав, що ти казати. Ну, поуткривали мися вже ці всі хишки. Просто ж не є в мене гроші на них. Що м хотів? Так, йдемо сюди. Добре. Там у нас уже... один раз. Убити некроманта? А я поберу. Може і поберу. Пакет не поберу, так ось умре. Чекайте, мені треба щось... Сесе мені треба буде, добре. Так, значить, це буде довга експедиція, і нам треба буде там спати, привал робити. Значить, треба взяти много їдіння. Те много сих. Хоч сіко. 2 лопати. Всього видав. Я навіть не знав, що мені треба всього. 2 ключі.
А чийсяк буде доста. Будуся надіяти. Mastery over life and death was chief among my early pursuits. I began in humility, but my ambition was limitless. Who could have divined the prophetic import of something as unremarkable as a twitch in the leg of a dead rat? A devil walks these halls. Йой-йой-йой. When the mad or the desperate go in search of him. А чий будемо йти у долину? Ну, то ся находимо. Йой. Це заболіло доста. Ну, тут онь двоє паскудних, котрі стреса будуть намітувати. А мені той стрес Нико не лічить. Не дуже добрім команду закомпонував. Ну, вже як є. Все, конець, 58 стреса, все. Сися... Будемо з цього пробувати ядом травити. Сися Сегіняшного нам не пережити нинішній день. Бийте мене, а не їх. Так. Оглушити тебе. Получилося. Сись челянник, можеш попробувати його кровлю висточити. Получиться. Сись з вином дуже паскудний. Цим своїм компотом фляцкат на мене та дуже паскудний. Він видав на слідуючий раунд умре, то вже ся на нього може сильно не творити. А треба моїх всіх лічити. Бо щось їм дуже тяжко. Всі домак не є здоров'я. 20 здоров'я в неї цілком. 20 здоров'я. А сись не попадать. Йой, так. Далі. Сись умре. Добрі. Всього дюб'ємо. Файно. Сталося двоє, рахуйте. Йой. Так. 14, 13, тебе полічимо. Цей сліпак інтересний. Він б'є дуже сильно. Він, правда, фурця промахує, но кіть попадать. Пі, матице Божа. Так заліпить має бути. За нього, в принципі, не переживав. Я переживав за Сисю. Вони вже 71 стреса, а ми лише зачали. Це була перша битка на карті. Перша битка на карті. Нам ще сюди бити боса, а вона дораз серце все розпукне. Бось ми не мусили виціть утікати дораз. Even the cold stone seems bent on preventing passage. Та що, йдемо далі.
Тут назад буде битка, ні? Ні. Тут буде пусто. Добре. Йдемо далі. Запалимо си та йдемо. Ми кіт натрафимо дораз на того некроманта, та я не знав, цим його піб'ємо. Ні, пак побити його гиби можемо, або сися можна не пережити. Кіть утікнеш, та можешся вернути? Як то думаєш? Ні, я можу оціть утікнути, не битися з цими і втікнути геть у варош. Просто туди не достану тот артефакт, за котрим їм сюди йшов. Ож, все, що в нього є з собою, та заберу. Або солдати будуть дуже настресовані. Ож кіть утікати, та, то їх морально гнітить. Попробуємо ся розбити. Кіть і в стрес скочить вище стівки, та ясно ж треба буде утікати. Дораз дійдемо до цієї комнатки, кіть все буде добре, та вчинимо привал. Полежимо, то се, та буде видко. Сись не попада назад. Я у шокові. Все. Треба було тих бити. Вони просто на неї. Вони просто на неї всі. Кампець. Я думав, що дораз гузиться, а вона така, що, я настресована, де в галибу, дораз вам кіть фляцну, ну. Виділи сте все? Було в неї 100 стреса, тепер у неї ачей 40, та ще в неї якийсь бонус. Вона тепер сильна. Як сесе? Сися, дівка, слухай, то. А як поникати щось за бонус? Powerful. Всяк добрий. Всяк би най було. Всяк би най було. Йо-йо-йо. Тяжко їй буде. Все, надо дорозно умерти. Мені цього треба чим скорше убити. Уже мися не стає. Треба ю... Треба щось робити. Це дурниця, це я все не мушу брати. Тепер... Тут буде битка. Не знав, це буде битка. Лиш би не була битка. Коротше, усі в кімнаті мусимо робити привал. Odpočити. Бо це страшне. Вісім здоров'я лиш має сигіняшна. Вона дуже інтересний персонаж, не вся битися, або... Може хоч це поможе, ось я... Та де поможе? Та сем'яно, дали їй білд. Най сього б'ють, бо лиш її не кивали. Сесь видержить, це Жіван такий. Все не добрі. Семися не любить.
Даже не знав, що робити. Може оглушити це, полічити ліпше. Ліпше полічити. Ну, у неї вже більше 100 стреса. І це дуже опасно. Вона гона вмерти дораз. Це кажеме комната? Ну, кажеме, це прийшло із руського, ну. Ну і кажеме хижа. Іди принеси мені дещо з великої хижі. Ош із ізби. Ну, не кажеме ізба. Таке слово у нас нігде не чув. Бо казали ізба. Добре, все, ось ми забрали. Не попадать. Ми говоримо хижа. Ну, та й ми кажемо хижа. Просто деколи, розумієш, і це прийшло, воно було людям доста стично, бо кажеш хижа на цілу будову. Та вже казати на якийсь маленький кусочок будови уну так само, не все парує. Зато тось яке нове слово прижилося, бо людям то і так треба. Треба так розділяти. Пекайно кажу, у нас теж кажуть хижа. Кить жиєш у студії, це можна узнавати слово комната. Направду. Ну. Ця дівка не переживає нинішній день, так ми ся видите. Так, що б вам зробив? Це бити сих, це лічити її, та точно лічити її. Найся спряче. А я дотить стрілю з цього. Так. Це дуже тяжка битка. Дуже тяжка битка. Не думаємо, що таке буде. Ну, хоч тепер сьому конець. Йоу, якийсь... Мені це нігде складувати, люди добрі. Треба спочити. Так. Заїсти усім. Далі. Ти маєш учинити так, аби на нас не напали. Тебе вилічили, і тепер треба усіми силами постаратися стреси зняти сіл паніці. Зафіглювали. Так, усі дуже настресовані. Ідеш як Наполеон, швидкі битки виграваш. Тося лиш так стало. Ну, а туйми щось треба було ще. Туймо ж лопатова чи ні? Я не пам'ятаю, що це ключення є, або ключ все не зафунгує, бо тут не є замка. Тут треба лопату. Ні, не лопату. Якийсь просто відкритий. А там ніч не є. Ти вибистися. Добре, та йдемо далі.
У нас іще є шанс. У нас іще є шанс, що ми виграємо, та й вона навіть не вмре. Паскудоти маленькі. Continue the onslaught. Destroy them all. Press this advantage. Give them no quarter. Яся у ватерло не лажу. Ти мені сякої не розказуй. Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike. Битка зась із стресовачами цими паскудними. Не знаю, все тяжко, тяжко. Дуже не стресують, дуже. Devastating blow. Сяк файно. Все вмре, достана скоренько. Так, і се челяння. Значить, вони мають кров. Мож в цю сесю стрілити, в цьому кров пустити. Ліпше в сесю стрілити, бо стрес. Я не люблю стрес. Так, а всього... Ні, то... Сись просто б'є. Ніч другого інтересного не чинить. Сильно б'є, сильно б'є. Gently. Но на сьому раз конець. Is taken. Порядок стресовиків забрали обидвох. Сяк. Так, добрі. Тепер сталося з цих двох. Можу попробувати оглушити. А може і промахнути. The path is clear. We require only the strength to follow it. Класно. Це все дуже інтересний персонаж. Вона була перестресована, але то й лише помогло. So clearly in view. Кого би міг подумати? Merely a trick of the light. Та йдемо сюди поникаємо. Йой. A handsome reward for a task well performed. Всі ми треба. Все ми треба. Так, все гонна бити битка з босом. Towering, fierce, Так і є. nightmare made material. Так, це якийсь некромансер. Що він буде робити? Він Елдріч, він нечистота. Не знаю, як це все буде. Давайте пробувати. Це може він стікати кровлю. Resisted. Ну, добрі. Injury, palpable fear. Мене це кому не ладили. Добре. Попробуємо сяк. Попробуємо його додавити ядом. Кіть получиться. Це може його оглушити. А, ні. Оглушити його не вийде. У нього є доглушування 85% резиста. Значить, ліпше буде лічити своїх
попробувати оглушити його. Бо так має много шансів, що я щось на Хосе не зроблю. Ай, бо сесе, фу, паскудь така. І це він собі ще плодить цих малих. Та що я мав вчинити? Мушу його попробувати давити. Чим скорше, тим ліпше. Добре. Значить, сліпак буде пробувати розбиратися з цими передніми, а з цими двома я буду пробувати відстрілювати самого некромансера. І це звучить геплан. Так, усіх лише 8 здоров'я. Можеш попробувати обох нараз. Фунгує. Ну, я поберу. Мені ся видає, що я з цього добивав, та й видав буду низько кінчати. Так що, може ще 10 минут, та й все. Так, далі цього мечемо ядом. Добрі. Фу. Ну, кіть він собі буде так далі робити скелетів, ото мені не хибить. Найби було. 11, 17. Давайте будемо лічити своїх. Нормально, видержу. Ау. Класно. Дуже моцно. Бо деколися, навіть не деколи, май часто таке стає, кіть у персонажа більше 100 стреса, та все, у нього біда, паніка, він не знає, що робити. А тут навпак, у неї стало більше стреса, і вона така, ага, дораз я вам фляцну. Ну, ми некромансера задавимо, у нього вже півздоров'я не є. Лиш не сись, сліпак не поберує. Ой, та було б у мене така клебання, ой, я би так само знав. У мене такої клебані не є. Ну. Клебання піднимать мораль. Сись уже теж не берує. Сись би мав скоро вмерти вже. Сись дораз один умерти, мені це не любить. Він ще рахувався найсильнішою сися дівка. Йой-йой-йой. Ну, як би то було? О. Та що ви його б'єте? Бийте сліпака. Матір вам солодку. Ну, це вже має бути конець. Добиваємо його. Всякому. Ну, Поклались ми його. Це що? Плюс 5 точності. Це мені треба. Нігде покласти, як нігде покласти. А і це що? Плюс 15%. Ага, і це теж мені треба. О, та я можу такою М класти, ні? А й це кому? Плюс 5% точності рейнджовим скілам. Значить, 7 та й 7.
Парада? Все. Все, ідемо, тікаємо до мій, тікаємо до мій. У мене двоє трупів такої. Це бавляться у нас карти. Ось такі, ось у руки брати. Та бавимо. Ну, давно ми світло виключали у селові та сідали ми бавити карти. Палили ми свічку та бавили ми дома карти. Куйніше було робити. Йой, так. Шандор уже другого уровня. Beast Hater. Irrepressible. Кампець. Угу. Сися вже другого уровня. Так і в нікої мене і не придумав. Які у вас суть картові гри? Май часто ми бавили у жулика. Кі чуєш за таке? Чуєш, да, коли бавити у жулика? Так, сесе ми спеціально мачкопсо виглядали. Сесе крусадерове. Так, із нашої теперішньої команди, комай настресований. Понятно, ось сися паніка. Ми її кладемо пити. Стоп. Стоп. Раз треба команду. Ага, ще в мене тих не є. Добре. Можеш когось нового взяти. Антикваріан. Лепер. Лепера беру. Сліпаки файні. Цей крусадер візьму. Сись добрий. О, сись буде лічити. Такий крусадер, що лічить. Це такий лепер, що ніч не берує. Ну добре. Так. Що хотів? Хотім виладити тих побольницям усяким. Стрес знімати. Тобі стрес знімати, в принципі, не мусай. А якийсь страх забрати мож. Все. Шандорові може буде дати чим помочи. Ну, то вже таке. О, жулика фурт грали, кіті ще дідо жив. Ага, я се недавно навчив в школі грати. Слухай, у школі ся треба вчити. Жулика будеш бавити потім. Ну, та таке. Та що вам знав казати? Низько було досить інтересно. Зачали ми бавити темну півницю. Назбирались ми тут вже, дай Боже, 13 персонажів. Сліпак, Шандор, Августин, Мачкопес. Мачкопса, правда, щось ми не виділи в повну силу, щось ми його не пробували. Не пробували ми метаморфозу робити. Ахмед у нас є. Сись чоловік із псом. Ну та й сися інтересна паніка у клебани. Це буде клебаниця. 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 Всяк добрі. Ну, та видав буде на сьому низький конець. Дякую всім, хто прийшов. На другий раз буду гласити на інстаграмові теж. Це перше, а друге, ож це відео, запис ефіра, ще пак буду викладувати і на YouTube. Просили люди, ож не все їм парує никати, та хотіли би поникати і у повторові. Без біди, я лиш за. Учиню на то пак окремий YouTube канал, де будуть такі бавки.
Ну, та на сьому видав раз конець. Вам красно дякую усім, хто прийшов. Раз добру нічку, та щися з вами пак звидиме. Майтеся!